Деокупацію Криму та створення кримсько-татарської національної автономії обговорили напередодні на зустрічі в мистецькому арсеналі. Серед гостей публічної дискусії лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв, публіцист Віталій Портніков та лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя. Дискутували про долю Криму і ставлення до нього українського суспільства. Говорили і про росіян, яких тисячами завозять до півострова, щоб змінити демографічну ситуацію. Втім, Крим стає дедалі дорожчим для окупантів, і це добрий знак, вважає Мустафа Джемілєв. Сейчас Крым очень дотационный, да, по сообщениям самих российских экспертов, ежегодно содержание Крыма обходится от 3 до 5 миллиардов долларов. И то, что, скажем, в 2015 году мы тут по нашей инициативе мы начали блокаду Крыма, то есть прекратили поставки продовольствия, воды, электроэнергии, это тоже, конечно, значительно удорожило содержание Криму в составі Росії. Українці були меншістю в Криму тільки тому, що це була російська автономія, Російська республіка в Україні. А в Кримсько-татарській республіці в Україні українці є частиною української політичної нації.